Стабільне водопостачання для 40 тисяч мешканців і 30% економія електроенергії. Зусиллями Дніпропетровської обласної влади в Нікополі будують нову насосну станцію, яка врешті вирішить проблеми неякісного водопостачання. Новий об'єкт обіцяють передати в комунальну власність, і це дозволить відмовитися від неякісних послуг приватної станції. На сьогодні роботи завершені на 70%, принаймні про таке звітують. Фактично вже виконано 70% робіт. Зараз йде установка обладнання на насосній станції, і 40 тисяч мешканців Нікопольського району отримають довгоочікувану воду. Преимущество – це енергопотребление мінімальне, зниження енергопотребления на процентів на 30. Второе, у нас эти, получается, насосы, они будут не, ну, современные, я могу так сказать. Будет увеличена перекачка воды. Ну, преимуществ очень много.